Це не просто поле, а такий собі навчальний клас просто неба. На полігоні тренуються майбутні демінери міжнародної гуманітарної організації «Халотраст». Теоретичний курс вже позаду, тепер практика. Це от ви бачите, кругом стоять вехи, да? Вони всі мають свій колір, своє маркування, і кожна веха має своє призначення. І людина, коли починає вивчати теоретичну базу розмінування, вона починає саме з вех. І запам'ятовувати їх досить важко. Їх 23 вехи, і вони всі різні, і треба знати, коли її ставити, коли не ставити. До війни вчителька історії, а нині стажерка демінер Анастасія розповідає, їй поки найважче шукати розтяжки. Розтяжки – це дуже небезпечна штука, тому що знайти їх саме для мене це було тяжковато. Але з нашими інструкторами це поетапно вони розповіли і по полкам це склалося в одну картину. Головна вимога до майбутніх демінерів – гарна фізична форма та витривалість, адже працювати доводиться на свіжому повітрі і в спеку, і в холоди, та ще й майже увесь час навколішки, обстежуючи кожен сантиметр площі. Це, в першу чергу, має бути зір, має людина бути сконцентрована, має бути людина психічно урівновішена, тому що це така робота, яка не потребує такої якоїсь спішки. У кожного на полігоні є мотивація, адже вибір майбутні демінери робили свідомо. Я знаю, на що йду. Інстинкт самозбереження у кожного він є, та ми розуміємо, готуємося. Нині навчається вже третя команда фахівців – 44 людини віком від 20 до 55 років. А загалом для розмінування Харківщини «Халотраст» має підготувати близько 500 фахівців. Дуже багато зараз дівчат, хлопців приходять, щоб очистити нашу територію. Я сама з Донецької області, в нас війна 9 років, да? Ми в цьому живемо 9 років. Ну, ми всі хочемо, щоб наші діти безпечно пересувалися по нашій землі. У нас в групі люди різного віку, є й молоді, є й постарше, але всі стараються, всі хочуть досягти того професійного рівня, коли вони зможуть розмінувати свої десь райони, да, де вони живуть. У нас є хлопці з Чугуєва, є люди з Куп'янська, тобто всі мотивовані. А тут уже все по-справжньому. Розтяжки, гранати, реальна небезпека. Демінери «Халотраст» на двох локаціях неподалік Печеніг працюють уже кілька місяців. На цих локаціях було знайдено 10 взрывоопасних предметів. Конкретно це 5 гранат типу РГО і 5 гранат типу F1. Вони були встановлені на розтяжки, прив'язані до дерев'ям, приблизно від полуметра до метра висота. Сумнозвісна Ангола щодо мінної небезпеки у порівнянні з Україною – тренувальний майданчик, кажуть фахівці. Там міни здебільшого встановлені в певному порядку, а от рашисти маскують вибухівку так, щоб її було майже неможливо знайти. Це воно кажеться, що вроді воно там, ну як показують у кіно, що вроді воно все висить, все його видно. Справа в тому, що воно дуже добре маскується. Дуже добре маскується. Пошук ускладнюють ще й висока трава та повалені вибухами дерева. Тож фахівці працюють повільно та дотримуючись інструкцій. Тут, кажуть, вони написані не кров'ю, а розумом. Адже досвід «Халотраст» має величезний. Організація була заснована ще у 1988 році колишніми британськими військовими для розмінування Афганістану. Зараз представники «Халу» працюють у 3 десятках країн і в кожній команді обов'язково є парамедики. Моє завдання – слідкувати за станом здоров'я групи та надавати домедичну допомогу у разі надзвичайних ситуацій. Це може бути як мінна вибухова травма, або ж падіння, якісь укуси тварин, або там ще щось таке. У «Халотраст» зараз працюють люди із різних регіонів України. Дім Михайла Білецького неподалік у Вовчанську. І роботи там демінерам вистачить на десятки років. Там майже каже кожен квадратний метр. І його прийдеться вичищати. Тому цим і займаюся. Зараз тут, потім, дай Бог, коли їм відгонять їх від кордону і буде можливість працювати там, ми підемо туди і будемо свої городи розміновувати.
Зараз на Харківщині на 11 ділянках, узгоджених Міністерством оборони, працюють 17 груп «Халотраст». На їхньому рахунку вже понад 4 тисячі смертельно небезпечних знахідок. А нещодавно організація отримала акредитацію, яка дозволить не просто виявляти, а й знешкоджувати вибухонебезпечні предмети. Тож темпи розмінування пришвидшаться. Наталія Діденко, Ольга Коріленко, В'ячеслав Душка. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».